Чому я зібрав саме вас всіх? Ми намагалися сюди вкласти найбільші можливості, ефекти бою, щоб відтворити все те, що може бути трапитись під час бою. Звичайно, всього не відтворимо. Стійкість і психологія солдата буде мати певний імунітет після цього. Вийшли! Та ні, ти кругову оборону! Давай бігом, що так довго розляглися! У всій північній операційній зоні є робота щодо облаштування таких ділянок, в ході яких відпрацьовується питання як тактики, так і психологічної підготовки. Всі командувачі, вони відпрацювали зазначені ділянки в зонах своєї відповідальності. І така робота триває щодня, і надіюсь, що ночі, для того, щоб підвищити загальний рівень навченості всього особового складу. Давай, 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 давай! Вдихай носом, видихай ротом. Носом вдихаєш, ротом видихаєш. Може так діло. Вважаю зі своєї точки зору, що хлопці справились на відмінно. Тактичних помилок не було, практичних, в принципі, також. Ну, хоча б мінімум один раз треба пройти, хто ще не був. Все це по нашому досвіду, можу точно сказати, допоможе нам виконання бойових задач для загальної перемоги нашої ненької України. Головне, щоб не боялися. Тому що ми українці, нам боятися не можна.